Полювання на рибалок, що ловлять рибу у заборонених місцях. Представники управління Держагентства рибного господарства влаштували рейд на річці Турунчук у селі Маяки. Місце обрали не випадково, адже саме тут обмеження для рибалок діятиме з 15 квітня і до середини червня. Проте скільки риби дозволяють виловити за один раз, що можна для цього використовувати та які наслідки чекають на порушників, дивіться у сюжеті Владислава Євжецьких. Сьогодні в одному з років Дністра, який називається Великий Турунчук, пройде профілактичний рейд рибної охорони. Виявлятимемо порушників нових санкцій, які діятимуть з сьогоднішнього дня і до середини червня. Є приказ, треба приказ почитати. Ну, к сожалению, у нас сюди. Державна заборона для всіх. Я розумію вас прекрасно. Цей чоловік щойно отримав попередження за вилов риби у неналежному місці. Так само поки що без штрафів обійшлося і в цього рибалки. А я вже читав. Входить до ресурсів. Я знаю. Зараз уберемо, все одно пустий є. А ви що, вбираєте просто? Ні, ми сидимо, вже теж рибачимо. Люди у нас лінюють, мусор везде. А лодка полупуста, зараз мусор обійшли. Скільки ви зловите вже? Три крапчука. Три крапчука? Да. А вес скільки? Важлі рівно 5-600. А ось ця група людей їхала святкувати день народження біля річки. Їх також представники рибної охорони попередили про наслідки порушення обмежень на ловлю риби. Та удочка, один крючок, ми в курсі. Но не тут. Та як, а як ловить цим на 10? Яким? Оцим. Одна удочка. Одна удочка. Один крючок. Заборона ловити рибу в одному з рукавів Дністра річці Турунчук діятиме у період з 15 квітня по 15 червня. Причини прості. Як ви знаєте, нерест – це такий найважливіший період у житті водних біоресурсів. І від того, наскільки ефективно пройде, він буде залежати запаси нашої риби у наших водоймах. На малих водних об'єктах Одеської області, такі як річка Кодима, річка Південний Буг, там річка Барабой, нерестова заборона триває вже з 1 квітня розпочалась. Період нереста звичайно йде, що превышення снастей, допустимого кількості, ну і перелови. Втім, на Дністрі є ділянки, де рибалити можна лише з вудочкою і не більше, ніж по 3 кілограми риби на одну людину. Крім того, у нас у період нерестової заборони дозволяється любительський вилов риби лише на одну вудочку з одним гачком або одним спінінгом на відведених ділянках. Адміністративне взискання. Тобто составлення адміністративних протоколів, далі по рішенню суду виносяться вже відповідні ущерби і розраховуються. І по рішенню суду виносяться постанови, направляються на виконавчу службу. Штраф за порушення тимчасових обмежень становить від 68 до 170 гривень. Владислав Євжецьких, Анастасія Крічко, 7 канал.